Банк УПА 2014-2016 років змусив понервувати мільйони українців. Банки масово банкрутували. Під час кризи 2014-2016 років до фонду гарантування потрапило 97 банків. І ми виплатили більше, ніж 2 мільйонів вкладників, 90 мільярдів гривень. Це величезна сума коштів. За останні 3 роки свою роботу припинили лише 2 банки. Решта натомість прибуткові. Тож довіра до банків поступово повертається. У 2020 році депозити збільшилися на 200 мільярдів. А щоб українці менше хвилювалися за збереження своїх грошей в банках, фонд гарантування вкладів ініціював збільшення суми, яка гарантовано повертається. Вже до кінця року депутати можуть ухвалити законопроєкт, щоб підвищити суму гарантування до 400, а потім до 600 тисяч гривень. Це дозволяє людям розуміти, що банківська система, вона є досить захищеною та стабільною для того, щоб тримати їхні гроші. Ми вважаємо, що це лише є першими кроками, і надалі ми також будемо продовжувати збільшення суми гарантування. Причому, якщо законопроєкт ухвалять, це не тільки підвищить довіру до банків, кажуть банкіри. Збільшення суми гарантування простимулює економічні процеси, призведе до того, що більше людей будуть нести вклади в банки, а це в свою чергу простимулює розвиток кредитування. Thank you.